Якщо влада не почне виконувати вимоги євромайданівців, львів'яни пропонують провести всеукраїнський референдум. Бути чи не бути референдуму? Зі сцени львівського Євромайдану оголосили, такий метод впливу на владу можливий. Та чи підтримують його люди? Такий референдум, напевно, треба. Треба стояти до кінця, поки не розгонять той кабінет міністрів за тим Азіровим. От що треба робити. Референдум, напевно, що негативно поставлюся до цього, оскільки потрібно спочатку провести гарну інформативну роботу серед людей. Люди знаходяться просто перенасиченості всіх ідей, тому їм важко буде сказати так чи ні. Політологи запевняють, референдум не політична панацея. Однак як метод впливу на владу досить дієвий. Проведення референдуму з таким порядком денним, з таким питанням, могло би розглядатися як одна із форм тиску, скажімо, на Януковича з тим, щоб, умовно кажучи, змусити його на проведення дострокових президентських виборів. Аби скликати референдум, необхідно, аби щонайменше 3 мільйони українців з 18 областей проголосували «за», наголошують юристи. Якщо тільки брати регіон західноукраїнський, то навіть якщо буде масово більшість населення проголосує за таке рішення, воно не буде тягнути за собою юридичних наслідків. Відтак активісти кажуть, розмови про референдум – здебільшого спроба налякати діючу владу. Однак, якщо доведеться, таки ініціюють народне волевиявлення. Це обговорюється в високих колах, в колах координаторів громадського руху «Майдан». Ось це актуально, але поки що не будуть починати. Костянтин Мельников, Віталій Дмитерко, Львів ТБ.